Напередодні Україна відзначала День волонтера, і цьогоріч це стало просто професійним святом для мільйонів українців, адже із початком повномасштабного вторгнення України Росії в Україну наші громадяни об'єдналися як один, і до волонтерського руху долучилися люди абсолютно різних професій, які ніколи раніше цим не займалися, і серед них хореограф-постановник Євген Кот. Євген, добрий вечір, раді бачити вас в нашій студії. Ну, розкажіть нам, будь ласка, як ви стали волонтером? Це не так просто, це не просто гроші дати. Я, наскільки я розумію, ви прям організовуєте процеси. Вітаю всіх, вітаю Україну, вітаю вас, Яно. На спочатку я почав волонтерити, допомагати ТРО і військовим, які були недалеко від мого будинку, які стояли на постах, які там розвернулися біля нас. Ми привозили там з сусідами, робили коктейлі Молотова, привозили це. Я відвозив дуже багато тканини для того, щоб плили сітки захисні, маскувальні. Потім з хлопцями-артилеристами там трошки працював, надавав їм допомогу у вигляді там, всього, чого вони просили. Це треба було одяг, це треба було багато їжі, гігієна, ну і все інше. Потім, коли вже прийшлося переїхати на захід України, то я зрозумів, що мені знову треба чимось допомагати. Воювати я не вмію, але я можу допомагати. До цього теж я дуже багато допомагав, сам донатив. Дуже велику частину сімейного бюджету витратили на донати. І я зрозумів, що якби вже наш сімейний бюджет повинен якби трішки зберігатись на такі на різні випадки. Наприклад, якщо переїхати кудись там чи щось зробити, то ви перейшли до організації процесу, так? Так. Я перейшов до організації процесу, і я весь час отримував багато запитів від військових, від хлопців, що треба допомога, треба автомобіль, треба те, треба все, там турнікети, бронежилети. Я почав дізнаватися, де це взяти, як це взяти, і почав збирати гроші. Зібрав на перший автомобіль, потім зібрав на другий автомобіль, потім на третій, то вас вже непогано виходить. Купили. Так, ми вже дуже багато допомоги зробили, хлопцям передали. Сьогодні навіть скажу вам, розкажу таку історію. Сьогодні хлопці мені прислали фотографії одного з автомобілів, який, на жаль, обстріляли орки з мінометів, і автомобіль вже не підлягає ремонту. Але, слава Богу, хлопці залишились живі, і знову від них до мене прийшов новий запит, що їм потрібен автомобіль. А на нову машину ви назбираєте, так? Ми назбираємо. Головне, щоб хлопці були живі, здорові, і відштовхували, і працювали гарно по тим, хотів сказати погане слово. Да, по загарбникам. Дружина допомагає вам в волонтерстві? Так, дружина дуже допомагає. Особливо дружина допомагає грошима. Зі своєю командою вони створили онлайн-курс «Рух заради життя», який називається. І всі гроші від цього курсу вони перераховують або на ЗСУ, або на прихистки, або в мій збір, в мій фонд. Тому вона допомагає весь час. От, наприклад, завтра ми їдемо в один із прихистків Чернівців, в якому живуть 100 людей, 20 з них це маленькі дітки. І ми вирішили навіть влаштувати такий «Мені-Україна має талант». Дітки будуть показувати свої творчі здібності, хтось буде малювати, хтось віршик прочитає, хтось пісню заспіває, хтось танцює. Я проведу майстер-класик, ми щось подаримо діточкам і привеземо багато продуктів харчування для них. Та а у вас у самого зараз продуктів. Є натхнення і час на творчість? Ой, чесно кажучи, я коплю всередині, щоб потім, вже після війни, щось створити таке
масштабне і про нашу Україну, про ці події. Але все ж таки зараз весь час у мене уходить на волонтерство. Справді, після війни нам ще дуже багато буде треба часу, аби все це пережити, аби все це перенести, зокрема, у творчість, у танець, у музику. Дякую вам дуже, що ви долучилися. Євген Кот, суддя проєкту «Україна має таланти», хореограф-постановник, був учасником нашого марафону «Єдині новини». Зараз він займається волонтерством. І якщо у вас є змога допомогти у зборі Євгенові або на будь-який інший благодійний фонд, якому ви довіряєте, то саме час це зробити. Ну, а у нас за графіком саме час новин. Орест Дремаловський вже у студії. Оресте, будь ласка.